Чуєте, бачите? Приветствую, приветствую. Пане Романе, тут є заява від міністра закордонних справ України стосовно того, що з літаками від партнерів поки що важко. Але що для нас зараз критичніше? І до пана Сергія теж це питання адресую. Боєприпаси і танки, яких не вистачає? Чи в перспективі зосереджуємось на авіакоаліцію? Пане Романе, і того, і того. Да, і того. И того, не хватает однозначно сейчас боеприпасов, тяжелой техники на поле боя, а так как 90% поражения все-таки доставляет артиллерия, то как раз арты и боеприпасов к артиллерии. Авиация нужна, авиация важна, в основном для наступательных задач. Без авиации наступление практически сведется на нет. Будут очень большие потери. Авиация нужна и для оборонительных задач, особенно задач противовоздушной обороны. Потому как только будет какая-то возможность получить любую авиацию, вот, начиная от вертолетов, заканчивая многофункциональными истребителями, надо ее сразу ставить в строй. Пане Сергію, а ваша думка критичніше зараз на цей момент там для нашого контрнаступу? Снаряди і важка техніка, чи працюємо і тиснемо на авіакоаліцію? Ну, з урахуванням того, що нам не достає і всього вище перераховано, нам потрібна і в першу чергу артилерія, нам потрібні боєприпаси в величезній кількості. Але і нам потрібна авіація, я тут підтримую абсолютно правильно, що без авіації буде важко завоювати панування в повітрі і здійснювати прикриття наших частин, що наступають. Тому, знаєте, зараз ми в ситуації, як голі, босі та завзяті, а от нам би щось одягнути, взути і якийсь такий більш потужний дрючок в руки взяти, а комусь дати по голові. Тому сподіваємося тільки на підтримку наших західних партнерів, те, що поки що нам не дають літаки обіцяні, хоча знов-таки, що, наскільки ми можемо знати, обіцяли під якими там вимогами чи не обіцяли. Нам влада подає одну інформацію, західні засоби масової інформації пишуть по-іншому. Тому в будь-якому випадку нам потрібна і артилерія, і авіація, причому авіація різного плану, і винищувачі, і бомбардувальники, і штурмовики. І я думаю, що так само ті Thunderbolt А-10 були б чудовими літаками, які б здійснювали прикриття наших підрозділів під час і оборонних, і наступальних боїв. Така, знаєте, надійна проста табуретка, яка літає, і дуже важко збити, і вона має чудову вогневу таку потужність. Вертольоти нам також потрібні, і ну, багато чого потрібно. З урахуванням того, що втрати несемо і ми, і нам безпосередньо ці втрати треба чимось поповнювати. Тому в першу чергу прерогатива – це для артилерії, для бронетанкових підрозділів, для батарей БМП, для нашої піхоти, і так само, як і авіація, як і армійська авіація, і авіація більш великого калібру. Знову ж, до обох питання. Гіпотетично, якщо і у нас мало снарядів, і у ворога теж мало снарядів, як будуть проходити ці наступальні дії? Чи вони не будуть проходити, пане Романе? Ну, я бы не сказал, что у врага сейчас мало снарядов. У них в 2-3 раза больше количество они могут работать снарядами, чем мы. Нам обещают, пока не видно на линии фронта. Здесь согласен полностью с паном генералом. Однозначно власть иногда выдает желаемое за действительное, а потом нам приходится ждать или разочаровываться. То есть лучше бы они тогда вообще об этом не говорили. Февральский Рамштайн целый месяц презентовался как авиационный, и как-то не сложилось. Говорят, обещанного 3 года ждут. Вот нам пообещали через 3 года дать авиацию. Потому здесь есть такие моменты, связанные все-таки с ожиданиями, которые не сбываются, несут негатив. Лучше бы в этом смысле молчали. Самый оптимальный вариант нам сейчас
накапливать определенные ресурсы. Это сейчас примерно и происходит в зависимости от наших возможностей, так как есть определенные минимальные цифры, которые нужны на фронте даже в режиме обороны. Ну а дальше уже в зависимости от замысла главкома, в зависимости от тех же сил и средств, которые будут приданы для выполнения этих задач, уже принимать решение на выполнение их или нет и начинать движение уже с тем, что есть. А, пане Сергію, ваша думка? Підтримую абсолютно колегу і скажу так, що єдине, мабуть, що я додав би, що треба звернути увагу ще на посилення спроможності нашої протиповітряної оборони. В першу чергу подивіться, наскільки чітко ворог почав змінювати тактику застосування своїх і ракетних, і авіаційних ударів. І кожен їхній авіаційний наліт – це якраз паралельно проводиться розвідка. Вони вивчають, з яких напрямків і якими силами засобами проводяться радіоелектронне випромірювання, засікають і враховують наші об'єкти радіолокаційних станцій і безпосередньо потім будують маршрути за межею їхнього покриття. Тому нам треба також збільшувати свої спроможності. І хочу підкреслити, що навіть за рахунок нашого оборонно-промислового комплексу ми можемо покращити наші спроможності. І вже в нас є приклади, коли мери міст почали працювати на підвищення рівня обороноздатності, протиповітряної обороноздатності своїх міст, і вони вже підключаються. І це дуже такий гарний приклад. Тому не будемо чекати, коли держава знайде чи не знайде кошти, аби закупити потрібні РЛС, потрібні засоби ураження. Я закликаю нарощувати свої зусилля, бо ворог, якщо ми будемо сидіти в пасивному такому положенні, і в подальшому буде руйнувати наші міста і села, позбавляти нас електрики, позбавляти нас тепла, знищувати наших дітей, матерів, дружин. Тому мусимо сподіватися не тільки на державу, а й на самих себе. Треба нарощувати наші спроможності, чітко використовувати гроші на те, що нам потрібно, то, чого нам не достає. І такі можливості є. А це ви, пане Сергію, маєте на увазі оцю от останню 9 березня масовану ракетну атаку, коли вони використовували одразу усі шість, там кілька, я можу помилятися, кілька видів ракет, які є, шукали, де наше ППО і чи є Петріот. Ну, так, принаймні, нам пояснювали з командування Південь, що от основною метою цієї останньої масованої ракетної атаки було виявити, чи стоять уже Петріоти в Україні, чи ще ні. Ну, питання ж не тільки в Петріотах. І Петріот також – це, от знов-таки ж, помилка влади, коли формується точка зору про якийсь там, знаєте, супер-супер комплекс, який там вирішить всі проблеми. Насправді, комплекс Петріот не був заточений для боротьби з крилатими ракетами. І зараз питання і влади, бачите, про Петріот стало вже помовчувати, тому що, розуміючи, що проти кінжалів Петріот на даному етапі безсильні. Питання стоїть значно ширше, що завдання номер один, по-перше, своєчасно виявити на дальніх підступах, що летить, по яким маршрутам, на яких висотах, аби у тих, хто сидять на засобах ураження, було більше часу на підготовку, на реакцію. Коли ти знаєш, звідки летить, що і як і коли, і ти до цього готовий, в тебе більше шансів збити цю повітряну ціль. Пане Романе, а ми визначаємо, що летить і як далеко, партнерськими засобами чи ще своїми? У нас є радіотехнічні війська, які виконують задачу дальньої розвідки. У нас є определені канали зв'язку з нашими партнерами, які також діляться з нами своїми силами розвідки. І можна сказати, такий комплексний підхід до дальнему обнаружению, он дает свои плоды, но есть моменты, связанные с здесь, также соглашусь с паном генералом, есть проблемы, связанные с теми же кинжалами, с теми же Х-22, по ним еще ни Патриот, ни СМТ не проверялись, то есть определенные моменты, связанные с теоретической возможностью выполнять перехваты, но в практическом в смысле эти вопросы еще не решались, потому
как раз после разворачивания нескольких батарей, после разворачивания ЭП-триотов и СМТ будет понятно, что нам еще надо, по крайней мере, для того, чтобы выполнить задачу по перекрытию своего неба. Есть хороший зенитно-ракетный комплекс у израильтян «Херц». Вот если наш МИД все-таки найдет какую-то тропинку, постучится в эту дверь, пока закрытую, по израильтянам, и как-то подтянет хотя бы 2-3 комплекса «Херц», я думаю, это как-то решит проблему. Но «Патриот» и «СМТ» может не решить проблему, особенно по аэробаллистическим целям. По баллистическим может решить, по аэробаллистическим может не решить. И по скоростным Х-22 тоже есть проблемы. Дуже таке гіпотетичне, бо ми віримо в нашу перемогу, все таке, але це ще відносно далеко. Ми перемагаємо. Виходить Україна на кордони 1991 року, вступає в НАТО. А як ми далі співіснуємо з Росією? За принципом Ізраїлю, так, там, як пан Роман згадав цю державу, чи знаходимо якийсь свій спосіб співіснування з ними, навіть якщо вони не розвалилися? Пане Романе, давайте ви перші. Оптимальный вариант, конечно, вступление в НАТО, однозначно, причем получение даже в рамках НАТО, получение допуска к ядерному оружию. У нас должны быть свои склады, у нас должны быть свои носители ядерного оружия, как минимум бомбы Б-61-12, это уже планирующие бомбы с ядерной начинкой, у нас около сотни точно должно быть. И мы должны принимать сами решения по их использованию. То есть возврат ядерного статуса в рамках НАТО. Если в НАТО по каких-то причинам нас не берут, нам надо восстанавливать ядерный статус. Никакие бумажки нам не помогут, никакие соглашения или гарантии. Еще один Будапештский меморандум, даже в туалет с ним сходить невозможно. Потому однозначно возврат ядерного статуса, а дальше существование с теми частями России, на которые она развалится. Там лет 10 еще будут идти межусобные войны, они будут биться от наши кордоны, их надо будет останавливать. И оптимальный вариант, это, конечно, прикрываться зонтиком НАТО. Ну а если сами, то выходить на границы 91 года, зарываться, проводить определенные оперативно-тактические действия на границе, переводить в режим фронтальный саму границу с Россией и дальше где-то до 100 километров демилитаризованную зону. Это минимум, плюс, еще раз соглашусь с паном генералом, однозначно нам нужен целый рой беспилотников. Нам надо уничтожить все заводы, которые есть в России, которые могут выпускать, допустим, те же крылатые ракеты, то есть те средства поражения, которые нас могут достать. То есть здесь целый сон проблем, и они будут решаться лет 10, не меньше. Пане Сергію? Я додам, погоджуюсь 100%, додам єдине, що от знов-таки ж українці рахують, що вихід на кордони 91-го року закінчить війну. Це достатньо така серйозна помилка. Навіть коли ми звільнимо територію, це не відіб'є бажання росіян вести війну проти нас, використовуючи ракети або ті ж самі шахіди, або інші засоби ураження, які вони можуть використовувати. Якраз чим довше в нас буде і більше засобів ураження на більшу глибину тилу ворога, тим краще буде на нас. Це якраз може зупиняти. По-друге, а що робити після того, як ми вийдемо і що робимо, як війна? НАТО – це дуже чудово, але, як ми бачимо, це не завжди панацея від усіх бід. І паралельно з НАТО все ж таки треба відновляти підняття рівня обороноздатності країни. В свій час, в 19-му році, указом номер 200 президента України було введено програму щодо підняття рівня обороноздатності України, і це достатньо потужна спроможність. Чому? Тому що це піднімає не тільки рівень обороноздатності нашої армії, а піднімає рівень обороноздатності всього нашого народу. Це мотивує, виховує нове покоління, нові спроможності по принципу такому, що українська армія може десь програти бій або має десь програти кампанію, але ніколи
російська армія не зможе перемогти підготовлений український народ. Оце завдання номер один. Коли росіяни будуть розуміти, що будь-який крок на нашій території з кожної хати будуть ворога стріляти, підривати, люди будуть знати свої завдання, як знищувати ворога. Це якраз зменшить їхнє бажання лізти до нас. І це поки що заморожено, але це треба відновлювати. Тому що в кожній хаті мусить стояти і не одна, і не дві рушниця. І це не мілітаризація країни, це спроможність захистити себе. Ми бачимо, яким чином величезна кількість людей загинула, тому що не було зброї, не знали свого маневру, не вміли стріляти. Мотивованих багато, але навчених значно менше. Тому воїнів треба виховувати. У нас 30 попередніх років незалежності нашої країни влада не займалась підготовкою воїнів. Займалася чим чим завгодно, але воїнів треба вирощувати, виховувати, плекати самих-самих з маленьких років дитину треба виховувати в цьому напрямку. Тоді це підняття його рівня щодо отримання таких оборонних навичок, що дозволяє йому бути не просто воїном, а й взагалі в житті значно почувати себе впевненіше. Так, пане Романе, ми маємо відпустити. Пане Романе, бо вже ваш час. Дякую вам дуже. Роман Світан був з нами, полковник запасу Збройних сил України.